Так, ну що, поїхали. Дивіться, я взяла лайнер. Лайнер в мене отакий. І ми зараз, я підглядаю на монітор, зробимо якісь більш яскраві штуки з нею. Значить, почнемо з обличчя, а потім перейдемо на все останнє. Обличчя, що ми підкреслюємо? Ми підкреслюємо самі темні частини обличчя. Це ніс. Ми можемо підкреслити губи. Ми можемо підкреслити якісь губи. Я, дивіться, опускаю вниз. Це свідомо, бо в нас така емоція. І можна навіть трошки поставити куточки. Далі я починаю малювати очі. Я підкреслюю серединку ока. І її малюю, стараюсь малювати, наче, знаєте, отак от, залишаючи вверху кружечок, дірочку, вірніше, простір. Вимальовую зіниці і малюю навкруги ока. Ви можете дивитися, чи вона змінюється на краще, чи ні. Далі, верхню частину. Нижню. Можна промалювати її ці штуки. Ми зараз промалюємо її руни обережно. Воно іде от такими полосочки по краєчку. Я називаю руни, але це якісь написи на обличчі. І там ідуть такі, наче ромбики. Ромбики. І я їх малюю. Ромбики. Можна якісь цяточки поставити. І точно так же от у нас верхня ця рунка, ми її також вимальовуємо. Є. Там поетому такі в неї, наче в очах, блискавки б'ють. Я поки що не знаю, чи малювати мені очі, ні. Трошки малюю, такі от, наче зазубринки, да? Далі. Отут вже прикольніше, бо в неї тут дуже класно, наче папороть, да? Тобто вже таке відсилання до мавки, яка кличе на Івана Купала і шукати квіт папороті, і заворожує. Папороть дуже гарно росте. От ми зараз я зроблю тут от обличчя, підкреслю. Трошки бачите, то, що я говорила, що в мене підборіддя не дуже пішло. Лайнером я йду по темряві. Зараз ми спробуємо якісь свої елементи додати, бо лайнер, він же ж багато чого дозволяє. Зараз сподіваюся, що буде нам цікава штука. Так, і поїхали. Папороть. От стебло завели, а потім ідуть отак листя. Листя практично перпендикулярно стеблу, і воно все далі і далі стає меншим. І від цих це листя, воно от росте от такими штучками. Симетрично достатньо.
Ну, ця штучка кожна, вона така, наче маленька ялинка. Я більш схематично малюю зараз з вами. Якщо у вас є біла гелева ручка і вона буде малювати, якщо у вас достатньо темна намальована мавка, то буде прикольно. Бачите, в мене такий папороть якийсь вийшов. Зараз будемо додавати гілки, бо він достатньо лисий. Треба ще отут от додати гілочки. Спокійно. Спокійно вимальовуємо, це я собі кажу, спокійно. Бачите, але навіть в мене не виходить схожим на папороть. Знову ж таки, те, що я вам казала, дозволяємо цьому бути. Вимальовуємо волосся. Волосся взагалі, от зараз, це от то, що я вам завжди казала про механічну роботу, да? Дозволяємо лініям бути. Раз, два, три. Дозволяємо їм палати. Я ж туди заводу. От, і тут, друзі, я, напевно, буду вже завершувати цю частину, бо мені здається, що я завершу і потім вам сфотографую, що вийшло. Ваша задача вже просто малювати і насолоджуватися процесом. Всякі кульки можна тут домалювати, які йдуть по волосю, такі штуки. Тобто, як ви вирішите, да? Зараз цим я займуся. Дякую, що дивилися. На фотки я викладу вже більш таку, ну, як би класно зроблену. Бачите, дві різних мавки. Одна рік тому, одна рік тому. Все, дякую, що дивилися. Малюйте з задоволенням, пишіть, як ваше відчуття, як ви проживаєте цей стан, от коли малюєте, да? Бо все рівно бажано якось споріднитися зі своєю. Я ж кажу, що в мене вийшла така, вона трохи... Не зрозуміло, що відбувається.